Вітаю. Отже, радий приєднатися до команди телеканалу «Апостроф» для того, щоб провести підсумки 313-го дня спротиву російським загарбникам. Я передусім хотів би звернути увагу на кілька таких потужних речей. Ну, зокрема, якщо казати про військову площину, то дуже важливо, що ось з 1 на 2 січня, коли була атака, ну, вже, кажемо, чергова атака дронами, тому що всі, ну, можна так навіть сказати, що певною мірою звикли до цих атак. І ось чергова атака, усі 39 дронів іранських були збиті протиповітряною обороною України. Це дуже потужна історія, тому що вона, ну, як на початку року, вона свідчить, що надзвичайно сильні зараз повітряні сили, надзвичайно сильна протиповітряна оборона, і це, ну, є таким важливим елементом, будемо казати так, початку року і початку такого чіткої впевненої віри, що, власне кажучи, Україна може і має формувати порядок денний в цій війні і не тільки мати, будемо казати так, перевагу, а й ініціативно працювати у бік того, щоб дійсно нав'язувати ворожій Росії усі фактично дії. Ну, безумовно, тут не можна не згадати, що у Воронежу відбулися вибухи на військовому аеродромі, і це так само, ну, є таким натяком, що українська армія, Україна бажає і здійснює свої наміри у перенесенні війни на територію Росії. Ну, а не тільки на територію Росії, а на територію окупованих, будемо казати, земель. І дуже важливо, що сьогодні в Макіївці відбувся дуже потужний удар, і окупанти визнали результати цього потужного удару. Вони кажуть про 63 загиблих, але там може бути і набагато більше. Ми знаємо, що росіяни вміло і безхитросно намагаються приховати, власне кажучи, втрати на полі бою. А це є поле бою, тому що коли відбувається скупчення російських окупантів в якомусь місці, і коли розвідка або, скажімо, наші, будемо казати так, українці, які працюють в режимі підпілля, коли повідомляється це і здійснюється високоточний удар, а в даному випадку це високоточні удари хаймерсами, і як результат є загиблі, які відправляються потім в Росію, то це свідчить про те, що йде війна на такому рівні розвідка, високоточні удари. Це не обов'язково. Оце сучасна війна. Це сучасна війна, і це не обов'язково пов'язано з тим, щоб йшли хлопці і дівчата в атаку і якісь там висотки там захоплювали там і щось таке. А йдеться про знищення окупантів, власне кажучи, в тих місцях, де вони зосереджені. Це дуже важливо. Ну, ще одна розмова – це про майбутній наступ Російської Федерації. Так, Росія готується до потужного, масштабного такого заходу з мобілізаційних, залучення мобілізаційних ресурсів. І йдеться про те, передусім, що Росія, ну, фактично вводить в оману своїх громадян. А ми знаємо, що окрім того, що Росія хоче 670 тисяч отримати контрактників і різко підвищити рівень
заробітної платні чи грошового утримання, будемо так казати, за роботу в Збройних силах, за роботу на війні. Крім того, Росія, і це був путінський такий заклик, хоче заохотити людей наданням земель. Але земель де? В Підмосков'ї і в Криму. Після завершення війни. Ну, в Криму, звісно, вони вже нічого не зможуть надати, тому що Крим буде український, буде звільнений. В цьому немає абсолютно жодного сумніву. А в Підмосков'ї, ну, навіть російські фахівці кажуть, що це неможливо, тому що там землі дуже коштовні. І військовим, ну, точно там не вистачить військовим, абсолютно. Далі, окрім Воронежу, ще в Брянській області зафіксовано, що певні об'єкти були атаковані, напевно, що українськими якимись засобами, а можливо і не українськими, можливо, це просто необережність власна. І в такий спосіб росіяни, вони починають, от що дуже важливо тут сказати, вони починають вже просто боятися війни на своїй території. Це дуже важливо. Дуже важливий елемент, тому що не тільки Макіївка, а коли це в Брянській області, в Воронежі лунають якісь вибухи, то це свідчить про те, що там вже, ну, війна відбувається на російській території. І це дуже-дуже небезпечно для ментальності самих росіян. Ну, важливо, про що сказати важливо, мені здається, що коли ми говоримо про початок січня, то ми не можемо не згадати, що 1 січня був день народження Степана Бендери, і що відбувся марш у Відні, наприклад, і це зробили і українці, і іноземці. А що тут важливого? Це важливо, що в Європі продовжується, ну, шалена підтримка українців. Шалена підтримка. І коли такі речі відбуваються, ми кажемо, що відбувається боротьба за менталітет, мозок, боротьба за мозок. І ми її, боротьбу за мозок, зараз впевнено виграємо. Впевнено виграємо, це дуже важливо. І коли відбуваються такі марші, то ми безумовно кажемо, що насправді відбувається культурна війна або війна в площині культури. І в цьому контексті не можна не згадати, що сьогодні от багато було повідомлень про те, що Таїсія Повалій виступала на новорічному концерті там в путінській Росії, і лунають заяви про те, що її Ані Лорак та ще там недоартистів, таких на прізвисько Кіркоров там чи Басков, потрібно позбавити звання народний артист України. І це дуже важлива, справедлива війна на культурному фронті. Це надзвичайно необхідна площина війни, тому що не тільки і не стільки війна відбувається в окопах і на передовій, а от, власне кажучи, головні бойові дії інколи, як на початку січня, інколи вони відбуваються якраз в такій площині. До речі, якщо вже ми кажемо про культурну Росію, то, ну, ми можемо сказати, що там вже повністю оголена вона, Росія ця. Ну, окрім Андрія Макарєвича, окрім Дмитра Бикова, письменника, і Діни Рубіної, яка виїхала в Ізраїлі, живе в Ізраїлі, там взагалі-то нікого немає. І Пілєвіни, і Прилєпіни, ну, це абсолютно таке дуже жидіньке відображення можливостей російської культури, тому що там не читають книжок, і саме, власне, це і призвело до цієї трагедії. Тобто трагедія російського народу,
трагедія Росії полягає якраз в тому, що Росія припинила читати, Росія припинила розуміти мову культури. І тому замість мови культури прийшла мова війни. Тепер ще важливі речі, які, мені здається, треба підняти саме сьогодні, 2 січня, і поговорити. Це перше, це 85% українців сьогодні, і це київський центр КМІС провів опитування, і 85% українців бажають або не бажають розуміти припинення війни цієї без повернення Криму і Донбасу. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що це свідчить про те, що рішучість українська, вона досягла піку. Вона досягла піку, і вона сьогодні має такий надзвичайний вимір. Але що нам потрібно зробити в 2023 році? На мій погляд, 2023 рік є вирішальним, навіть якщо війна буде продовжуватися, а ми знаємо, що вона може насправді продовжуватися і в 2024, і 2025 році, і чинниками головними є тут, власне кажучи, західні підходи до знищення злочинного режиму Путіна. Ми безумовно розуміємо, що без знищення режиму Путіна нічого не буде. Але на Заході багато хто цього не розуміє. І от якраз про це ми маємо розпочати розмову. Я хочу майже кожного дня, коли ми будемо казати про підсумки, я хочу згадувати оці можливості. От сьогодні можна згадати ці можливості, власне кажучи, тим, що зафіксували на полі бою, на війні, те, що Україна почала виробляти 152-міліметрові боєприпаси для артилерії. І ці боєприпаси українського виробництва, вони вже використовуються на війні. Це дуже важливо. Але чому я, власне, про це хочу сказати? Я хочу сказати про це, тому що, так, з одного боку, ми можемо радіти, безумовно. Ми можемо згадувати про те, що Байден напередодні Нового року підписав революційний бюджет американський, який передбачає майже 45 мільярдів доларів для союзників і в тому числі для України. Але при цьому ми мусимо говорити, що ми тільки тоді виграємо цю війну з Росією, коли ми будемо мати власні виробництва. Тільки це виключно, це абсолютно... така ситуація, яка є, ну, будемо казати так, по-перше, гарантією номер один, по-друге, запобіжником номер один, і по-третє, без цього нічого не буде. Ніяка допомога з боку західних партнерів нічого нам не надасть, якщо ми не будемо здатні своє виробництво розгорнути. Тепер яке виробництво? Ми в 22-му році це питання дуже ретельно вивчали і дуже детально про це розмовляли. Я хочу лише повторити те, що ми казали в 22-му році. Перше – це ракетна техніка. Ракети. Ракети дальністю зараз 500 кілометрів, а далі і 1000 кілометрів. І наступне – це дрони різного функціоналу. Поки що обмежуся дуже коротким таким розмовою короткою про це, але далі буду все більш детальніше про це казати, тому що ракети і різноманітні дрони – це є запорука нашої перемоги, тому що нам дуже довго прийдеться з Росією вигравати протистояння з Росією. Ось на цьому я хочу і завершити, і хочу побажати не тільки віри в Збройні Сили, не тільки віри в нашу армію, а ще й віри в нашу оборонну промисловість, в те, що ми будемо здатні виробляти потужну сучасну зброю, яка дозволить нам перемагати Росію, в тому числі в технологічному плані. На цьому завершую. Побачимося. Дякую, пане Валентине. Нагадую, що до нас долучився мій колега Валентин Бадрак, директор Центру